Сьогодні будемо говорити про те, які регіони можуть повернутися до жорсткого карантину через пандемію коронавірусу. Поговоримо про негоду на заході України і не оминемо питання економіки, зокрема заяви прем'єра про те, що мінімальна зарплата невдовзі сягне 6,5 тисяч гривень. Водночас він визнав і провал програми зі створення 500 000 робочих місць. 543 українці захворіли на коронавірус. Цей показник значно менший, як порівняти з минулим тижнем, відзначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на брифінгу. Та додав, 327 одужали, але 13 летальних випадків. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків визначається у Львівській області – 104, Рівненській області – 82, Закарпатській області – 54 та у місті Київ – 59. Також у Мінздраві назвали регіони, що досі не готові до послаблень карантину станом на ранок. Це Волинська, Донецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська, Харківська та Чернігівська області. Київ із цього переліку вийшов. Епідемічна ситуація дозволяє столиці послаблювати карантин. Будемо говорити про це з Сергієм Комісаренко, це директор Інституту біохімії імені Паладіна. І він же голова робочої групи при Національній академії наук України з проблем поширення коронавірусу в Україні. Пане Сергію, наші вітання вам. Доброго дня і, будь ласка, щоб ніхто не хворів. Дякую, ми вам теж цього бажаємо і всій Україні, українцям і світу. Пане Сергію, давайте оцінимо, власне, чи можна вважати, давайте почнемо з результату, так, за попередню добу кількості захворювань, так, маємо близько понад 500 захворювань, чи можна вважати це певним спадом, чи все ж таки нам ближче до середи очікувати результати, там, середньодобові результати попередніх днів, як це можна охарактеризувати? Ну, я думаю, потрібно нам отримати інформаційні дані, які були за суботу, за неділю. Як правило, вони відмінні від тих, які бувають в будні дні, перше. Друге, я неодноразово наголошую по телебаченню, але не тільки по телебаченню, про те, що, звичайно, кількість летальних випадків, їх приховати не можна. Ми знаємо, скільки їх. Я тільки не знаю, чи всі вони приписуються коронавірусу, чи, можливо, хронічним захворюванням, які є супутніми до коронавірусу захворювання. Але те, що стосується кількості інфікованих, у мене є великі сумніви. Чому? Тому що ми досі не знаємо і не переконані в якості тестів, діагностикумі, які використовуються. Я чув запевнення Міністерства охорони здоров'я, що вони мають нібито заключення якихось відомих компаній, але я особисто, я займаюся методами діагностики вже багато-багато років, я не переконаний в тому, що наші діагностикуми насправді високої якості. Це вкрай погано, чому? Тому що, зрештою, і планування, і поведінка наша під час карантину, і взагалі багато що пов'язано саме з якістю тестування і діагностики. Пане Сергію, треба зробити на це велике. Дивіться, Україна ж використовує тести і українського виробництва, і закордонних виробників, правильно? Нібито, але я не знаю стосовно ні якості, ні вітчизняного виробництва, ні закордонного. Я знаю, що були зроблені в Національній академії наук, де я працюю, дуже добрі діагностикуми. І навіть був указ президента, щоб використати їх, і Інституту молекулярної біології і генетики були дано завдання вже дуже давно, це було 13 ще березня, березень, квітень, травень, червень, тобто майже скоро буде 4 місяці. Але так воно не було профінансовано, і так ці діагностикуми не зроблені. Всі інші діагностикуми, я не переконаний в їхній якості. Я думаю, що якщо ж все ж таки, в Україні однозначно тести не лише українського виробництва, тому що ми бачимо ті партії, які надходять у нас в якості допомоги і з Польщею, і з Китаю, ми закуповуємо, в тому числі, я думаю, що не може ж бути такого, щоб вони були невисокої якості, враховуючи те, що весь світ ними користується і є стабільні виявлення кількості коронавірусних захворюваних. Дивіться, давайте, власне, перейдемо до ситуації з захворюваністю в Україні.
ту тему, з якої ми почали. А як у вас, от чи можете ви оцінити з вашої з наукової точки зору етапи оцього поширення коронавірусної інфекції? До яких прогнозів ми наразі йдемо, і чи можна говорити про або про спад, або про посилення і наближення, або про плато цієї другої хвилі, про яку говорять? Я думаю, що все-таки у нас продовження першої хвилі, перше. По-друге, я думаю, що правильне рішення як було введенням карантину, так і зрештою послаблення. Але, на превеликий жаль, те, що я зараз відповідаю межами, я бачу, що багато людей не притримуються правил, навіть ті, які характерні для послабленого карантину. І тому у мене якраз я б звернувся до наших правоохоронних органів. Потрібно слідкувати, так як це робить за кордоном, за якістю виконання умов карантину. Розумієте, наші люди, на жаль, не є високодисциплінованими, і ми маємо багато прикладів тоді, коли умови карантину не виконуються, і це призводить до того, що люди, на жаль, заражаються. Ну, власне, дивіться, в нас тут з'явилася інформація, так, от з приводу заяв ВООЗ, науковці спростовують ці заяви про те, що у нас є проблема з певною, ну, такою, знаєте, ВООЗ каже, ВООЗ нам рекомендує дотримуватись дистанції 1.5 метри, але от заява науковців світових дещо інша, так, Жень? От озвуч нам, будь ласка, цю інформацію, щоб ми обговорили її. Понад 200 науковців вважають, що ВООЗ недооцінює передачу коронавірусу повітрям, і, зокрема, вони доводять те, що є інший шлях передачі цього вірусу частками, які значно менші, ніж ті, які звикли вважати ВООЗ, і вони можуть триматися в повітрі значно довше, тобто не осідати, адже вони є меншими. І тут кажуть про те, що варто дотримуватися дистанції більшої, і в місцях осередку людей, там, де досить людно, цей коронавірус, власне, може передаватися значно більше є шляхів передачі цього коронавірусу. Як ви ставитесь до такого звернення науковців? Чи дійсно можна розглядати момент, розглядати варіант передачі такий? Так, ще в березні, на початку квітня, насправді позиція ВОЗ була про те, що вірус передається переважно повітряно-крапельним шляхом, тобто з великими каплями при кашлі чи при чиханні. А потім було доведено вже, що він передається аерозольним, тобто навіть при розмові, при співах, при голосній розмові відбувається також передача вірусу. І вірус в таких випадках, він не в вигляді важких крапель падає на землю і близько, але він може знаходитися в приміщенні, яке не провітрюється, в якому багато людей, яке невеликої площі, він може знаходитися досить довго, хвилинами або навіть годинами. Саме тому треба дотримуватися, дистанція рекомендована зараз, не знаю звідки, 1.5 метри з'явилася. В Сполучених Штатах і в Британії говорили не менше, ніж 6 футів. 6 футів – це 185 сантиметрів. Тобто краще говорити про 2 метри. Але все одно ми повинні добре розуміти, що там, де є скученість людей, ми повинні використовувати обов'язково маски. Тоді, коли ми знаходимося на свіжому повітрі і не спілкуємося ні з ким, я думаю, можна знаходитися і без маски. Але те, що він може передаватися так званим аерозольним шляхом, так, зараз це доведено. Пане Сергію, дивіться, а у нас хотів би поставити вам таке питання. Чому не спрацював, власне, оцей ефект спеки, сонця, про який нам багато хто говорив? Тому що, пам'ятаєте, ще восени, навесні нам казали, що от прийде літо, вірус не такий живучий, от, власне, ну, на сонці, і буде певний спад. Було певні такі заяви, очікування, я певен, що ви теж про це знаєте, про це чули. На вашу думку, що не так? Де не спрацювало? Я не знаю, ви, напевно, такі чутки чи розмови чули в інтернеті. Ніхто з експертів такого не казав, тому що відразу було зрозуміло, що якщо і відбудеться послаблення вірусу, тільки за рахунок ультрафіолетового випромінення, але, звичайно, незначно. Вірус досить нормально переносить температуру, про яку ми зараз говоримо, до
35 до 36 градусів. Між іншим, 36 градусів – це температура нормальна тіла. І вірус зараз поширюється в країнах дуже ефективно саме там, де висока температура. Наприклад, в Мексиці, в Бразилії і в інших країнах, на півдні Сполучених Штатів. Ніхто з експертів не говорив про те, що буде суттєве зменшення інфікованості при підвищенні температури. Ну, були заяви. Ми зараз, от я попросив мою колегу Женю зараз промоніторити інтернет-простір, так, тому що були певні заяви з боку експертів, що влітку можливий спад через те, що от є вплив ультрафіолету, що він знищується, так, при певній температурі ось цей вірус. Ну, експерти бувають різні, так, і треба прислухатися на найбільш відомих і найбільш компетентних. Але якщо і була розмова про те, що може відбутися трошки послаблення вірусу, то, звичайно, від самого початку було зрозуміло, що так не відбудеться. Єдине, що може відбутися, це насправді на сонці, на сонячному, при опроміненні сонячному, вірус може значно послаблювати свою інфікованість, якщо він знаходиться на поверхні. Ну, ви зрозумієте, на сонці поверхня нагрівається до 70-60 градусів, і тоді, звичайно, вірус, той, що ви контагіозно дотаркаєтесь до якоїсь зараженої поверхні, вірус можна там буде знайти, але я думаю, що він не може вже інфікувати людей. Угу. І ще питання, пане Сергію, ще одне з приводу, от знаєте, на вашу думку, що спровокувало зараз основні оці спалахи, які ми спостерігали напередодні, і які ви рекомендації дали, перш за все, яких заходів безпеки дотримуватись, а можливо десь і посилити карантинні заходи? Я не знаю, про які спалахи ви говорите. Якщо ви говорите про те, що збільшення кількість інфікованих людей, які захворіли після того, коли введені послаблення, звичайно, воно було передбачено в усіх країнах, тому що в усіх країнах, практично в усьому світі, відбулося збільшення кількості людей інфікованих після введення послаблень карантину. Але вони відбувалися, умовно кажучи, нормальних, десь на 10-15%. В Україні відбулося значно сильніше, інколи двічі. Я думаю, це саме тому, що українці розслабилися. Введення послабленої карантину, я думаю, нормальним, тому що це знімає психологічний тиск на людей і, зрештою, дозволяє їм і пересуватися краще. Але подивіться зараз в транспорті публічному, в метро, в автобусах. Люди вже, деякі без масок, знаходяться дуже близько один з одним, хтось голосно розмовляє, а як я казав, голосно розмовляючи, це значить, можна передавати віруси, які передаються на відстань 2-3 метри аерозольним шляхом. Тобто наші люди не виконують умов, які притаманні навіть послабленому карантину. Угу. Ваша рекомендація, буквально кілька слів, можливо посилення навіть? Моя рекомендація. Цих умов. Ми повинні зрозуміти, що фізичне дистанціювання, витримання умов, які рекомендовані і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і нашим Міністерством охорони здоров'я, це запорука того, що люди самі не будуть інфіковані і не інфікують інших. І я хочу нагадати, що, на жаль, цей вірус, на відміну від його рідних братів SARS, 2002 і МЕРС 2012 року, він може передаватися, більше того, він передається більш ефективно навіть ще тоді, коли у людини інфікованої немає ніяких ознак захворювання. Ознак захворювання немає, а людина може ефективно передавати вірус. Що не відбувалося з іншими, наприклад, при САРСі? Там вірус передавався тільки тоді, коли людина, у неї були ознаки захворювання, і навіть тоді, коли вона потрапляла до лікарні, а не тоді, коли ознак не було. Оце треба мати на увазі. Дякую. Ви знаєте, що якщо у вас ще ознаки, значить треба бути обережним. Дякуємо. Прошу. Вам, пане Сергію. Дякуємо за роз'яснення і консультації. Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію з карантинними заходами в Україні. Я знайшла слова, утім, власне, декілька джерел брали за основу цю думку, що все ж таки вірус...